Відеоблогінг – це спосіб спілкування з однодумцями, так вважає Олександра Гоголь. 12 серпня вона з друзями створила макет свого власного каналу на Ютубі. Тема, яку обрали – правильне харчування, бо впевнені, що за допомогою своїх порад можуть допомогти людям покращити здоров'я. Зараз багато хто цікавиться тим, як займатися спортом, як тримати себе в формі і як харчуватися правильно. Як розробити концепт, дизайн та реалізувати свої ідеї, розповідає тютор Олег Котеленець. У рамках інклюзивної креативної студії для молоді Mix4U в обласному молодіжному центрі розпочався блок занять на цю тему. На думку Олега, це потрібно, аби молодь навчилася якісно використовувати сучасні технології. На першому занятті учасники з'ясували, хто такий відеоблогер. Це та людина, яка займається, знімає той контент, той відеоролик, який публікує в інтернеті, тим, що їй цікаво, і цікаво безпосередньо її глядачу. Якщо та людина, яка вважає себе відеоблогером, зайняла правильну нішу і зібрала навколо себе своїх глядачів, то це вже є, в принципі, успішний відеоблогер, який в майбутньому може навіть монетизувати свій канал. Для Даніели Говорущенко відеоблогінг – це можливість бачити різні місця, де поки вона не має можливості побувати. Дівчина не планує в майбутньому вести свій канал, але каже, із задоволенням дивиться на світ очима блогерів, хоча прискіпливо обирає інформацію. Дуже важливо, яку інформацію він нам дає. Якщо це якась корисна інформація, тобто ми саморозвиваємося і розвиваємося взагалі. Якщо це неважлива інформація, то ми просто засмічуємо власний час і не даємо собі розвитку, ми деградуємо. Тому дуже важливо обирати саме блогера, який тобі подобається, але який в той час може передати якусь важливу інформацію для тебе. На наступних заняттях вони вчитимуть, як вести свою сторінку в Інстаграмі, що потрібно, аби привернути увагу аудиторії, та багато іншого.